Аптеку Мукачеві на кожному кроці. Така торгова точка користується надзвичайною популярністю у населення, адже усі ми, хтось частіше, а хтось рідше, приходимо туди для того, щоб купити собі ліки. Пані Оксана – частий клієнт в аптеці. Жінка має проблеми із серцем. Та усі потрібні ліки купує сама. Я купляю, тому що, я, по-перше, у мене з серцем проблема. Я сердечник, і буває, ноги отікають, і почки, і так далі. Ну, і дитина є, в принципі, ну, чи захворіє, чи щось, треба по-любому брати якісь препарати. Постійно. Все за свої кошти, абсолютно. То, що кажу, що один інколи буває плюс, що коли йдеш в аптеку, там набираєш більше, ніж на 200 гривень, там якась знижка є, чи 5%, чи 10%. Тих, кому довелося стати заручником хвороби та відповідно ряду медикаментів, в нашому краї чимало. Найчастіше українці страждають саме на серцево-судинні захворювання, тому ряд серцевих недуг стоїть на першому місці у програмі «Доступні ліки», що стартувала ще 1 квітня 2017 року в Україні. Пацієнти за рецептом лікаря можуть отримати безкоштовно або з доплатою лікарські засоби для лікування серцево-судинних захворювань, цукрового діабету другого типу та бронхіальної астми. Скористатись програмою може кожен, варто тільки звернутися до сімейного лікаря. У мене недавно був інсульт, я і не відчув. Ранком став вранці і важко розмовляти. І мені дають ліки безплатно. Слава Богу. Зовсім недавно, десь місяць тому, у нашого лікаря, цього лікаря, як їх тепер сімейного, вона сама запропонувала і навіть дала рецепт. Так що один раз я скористалася. Ну, це вже діє давно, наскільки я знаю і чула. Зі слів заступника Міністерства охорони здоров'я України, активною є і співпраця з міжнародними фармацевтичними компаніями. Я реально бачу зміни в тому, що, наприклад, завдяки міжнародним організаціям вдалося там забезпечити деякими препаратами пацієнтів на 100%. Тобто зараз, якщо там хворий на рак крові, приходить до лікарні, то ці ліки вони є. І це відбулося завдяки тому, що є така антикорупційна реформа. Я не кажу, що всі ліки є. Це дуже важко там досягти навіть за 2-3 роки. Бо в Україні дуже обмежені ресурси на те, щоб закуповувати всі ліки для всіх хворих. Та є ряд ліків, і він чималий, які не підпадають під ці програми, та за які українці розраховуються з власної кишені. Такі медикаменти з року в рік стають тільки дорожчими. П'ю від щитовидної залози і мушу кожен раз, кожен місяць купувати. 6 років тому було 27 гривень, потім 35, потім 50, потім 70, а тепер 95 гривень. Є різниця, але пити мусить. Ну, якщо дитина хворіє до 1000 гривень, 800, якщо це антибіотикотерапія, зниження температурного, я знаю. До 1000 гривень виходить, якщо більш-менш такі якісні. Антибіотики, звичайно, я даю перевагу закордонним, а от зниження температури вже може бути і українського виробництва. Та є серед закарпатців і ті, хто гроші на ліки не витрачає взагалі, бо більше довіряють народній медицині. Я хоч і маю кардіостимулятор, 10-й рік, нічого, від серця не покупаю, тим більше від всього другого. Пользуюсь народним методом, народними средствами. Навіть коли епідемія йде. На стакан води, чайна ложечка меду липового і чайна ложечка уксусу, яблучного, желательно, іменно яблучного, натурального. Щоб менше грошей витрачати на ліки, варто пам'ятати, що потрібно вести рухливий спосіб життя, їсти корисну їжу та позбутися шкідливих звичок.